Зубко спрогнозував ранній опалювальний сезон в Україні. Віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Геннадій Зубко не виключає, що опалювальний сезон в Україні в цьому році стартує раніше у зв'язку з раннім похолоданням. Про це він повідомив в ефірі 5 каналу, передає агентство «Інтерфакс Україна. Зубко нагадав, що в минулому році опалювальний сезон в Україні розпочався 5 жовтня і закінчився 15 квітня. Цього року, з 27 вересня, за метеорологічними прогнозами очікується зниження температури. Тому не виключено, що опалювальний сезон в країні стартує раніше. Нагадаємо, що раніше Зубко оцінив готовність об'єктів житлового сектора і соціальної інфраструктури до опалювального сезону на рівні 97. За матеріалами сайту Ньюс.